Суворі карантинні заходи протягом останніх днів впроваджували в нашій країні. 17 березня в Україні закрили заклади харчування, торгові центри, перукарні, розважальні заклади. А мукачівцям днями стало відомо, що в місті скоротять кількість рейсів та маршрутів міського сполучення з превентивною метою. Ця новина викликала шквал обурень у місцевих жителів. Цитую коментарі до відповідного допису від 16 березня у одній із соцмереж. А де логіка? Чим рідше їздять, тим більше людей буде в автобусі. Чим менше рейсів, тим більше товкучка. Пізніше стало відомо, що автобуси міського сполучення все ж курсуватимуть у звичайному режимі, аби не провокувати утворення великих скупчень людей. До того ж, з 18 березня, відповідно до рішення Кабміну, вводяться обмеження на кількість пасажирів в громадському транспорті. В одному вагоні до 10 чоловік. Ми вирішили з'ясувати, чи дотримуються цих обмежень мукачівські водії. Чи дотримуєтеся ви, щоб перевозити максимум 10 людей за один підхід? Не просилися люди більше, щоб сідати більше? Більше не є. Більше не є. Тобто можете сказати, що менше вже людей по Мукачеву ходять, так? Так, зовсім не є. А якщо все ж таки ви були, то що ви б казали, що не можна? Не можна. Як бачимо, міські автобуси не переповнені і здебільшого водії дотримуються обмежень. Та, на жаль, не всі. Ось автобус рейсу номер 4-1 переповнений пасажирами вщент. Також днями мережу облетіли світлини, на яких зафіксовані довгі черги мукачівців при входах до банків та продуктових магазинів. Станом на ранок 18 березня ситуація в місті не сильно змінилася. Скажіть, боїтеся ви коронавірусу чи ні? Як ставитесь? Ні, я не боюсь. Що боятися? Ну, а взагалі яких профілактичних заходів дотримуєтеся? Як? Ми на відстані стоїмо. Та через те й питаємо, бо бачимо, що не стоїте, треба витримати відстань один метр. Стоїмо. Боїтеся ви коронавірусу? Я на вірусу ходить. А вірусу не боїтеся? Як не боїтеся? Всіся боїться. А от при вході до зеленого ринку, що в Мукачеві, вже немає натовпу. Тут адміністрація торгового закладу суворо стежить за пропуском до приміщення краян. Скільки виходить, що заходить? Ага, тобто не 10? Ні, 10, по 10. Бачимо, на дверях центрального входу до ринку зазначено, що роботу торгового закладу на час карантину продовжено до 17:00. При цьому бокові входи до приміщення ринку зачинені. Щодо базару просто неба, то тут також все під контролем. Будь ласка, по скільки людей ви взагалі впускаєте за один підхід? Скільки виходить, скільки допускаєте? Скільки виходить? Два чоловіка. А самі люди, що приходять, вони обурені, сперечаються, чому їх не пускають, чи вони навпаки знають? Ну, так, вони знають, ну обурюються, ну ми ДНК, не то не від нас залежить. То є таке розпорядження у нас, я написав, будьте добрі, вибачте за незручності, ну, є всякі люди. Хочеться додати, що приємним здивуванням стало те, що адміністрація ринку, за словами одного з працівників, забезпечує безкоштовними захисними масками покупців-пенсіонерів та людей, які собі не можуть цього дозволити. І на сам кінець зазначимо, сьогодні в Мукачеві в рази менше людей на вулицях міста. Схоже на те, що карантинні заходи і справді працюють.